Перший бій чемпіонату області в вазі 27 кілограмів поміж одноклубниками з Хмельницького Артемом Швецем та Михайлом Степанюком. У другому раунді за хвилину больовим прийомом перемогу здобуває 9-річний Артем Швець. За хвилину. В принципі, я не хотів свого друга бити, але прийшлося, що у нас такий раунд став. Я застосував підножку і двойку. Потім речах локтя і перемога. У змішаних єдиноборствах спортсмени застосовують ударну і борцівську техніку. Дозволені больові прийоми, заборонені задушливі. Для учасників до 14 років є 2 раунди по 2 хвилини. Для учасників 16-17 років це 2 раунди по 3 хвилини. У разі нічиєї призначається додатковий раунд. І для 18-річних учасників це 3 раунди по 3 хвилини. Прийоми у стійці та партері, больові та задушливі прийоми в партері, також у стійці. Але є обмеження, ця категорія вікова, яка зараз змагається, 10-11 та 12-13 років, вони задушливих прийомів не проводять взагалі. А больові лише найпоширеніші – це важіль руки та на ахілесове сухожилля больовий прийом, які є найбільш безпечнішими для починаючих бійців. У поєдинку у вазі 33 кілограми поміж хмельничанами Даніїлом Нечаєвим та Романом Сальо за хвилину 8 секунд технічним нокаутом перемагає Даніїл Нечаєв. У мене просто така тактика, коли противник на мене нападає, я йому застосовую удари в голову. І так виходить, він стає в депресію і я на нього починаю атакувати. Все, побіда. Спортсмен каже, таку тактику з нанесення серії ударів голову випробував на собі. Ну, дуже так ні, але все одно больно, так. Головний суддя Вадим Подрушняк каже, до повноконтактних боїв в змішаних єдиноборствах спортсменів готують від початку, бо ММА передбачаються тільки такі двобої. Змагання змішаних єдиноборств, включені до офіційного виду змагань, це не є бої без правил. Чітко регламентовані є обмеження. Це, ну, скажімо, не жорстокий, але досить жорсткий вид спорту, тому не кожен, хто займається будь-яким єдиноборством, боєць може себе спробувати в цьому виді контактних єдиноборств. Кам'янець-Подільський на цих змаганнях представляють 8 спортсменів. Один із кам'янецьких тренерів каже, клуб відвідують близько 40 юнаків. Це сильним тілом і духом. Тут бійці такі знаходяться, що кожен не буде. Звісно, що є трошки слабші, але я б сказав, що всі однозначно ходять. І так же само десь орієнтовно до 40 бійців маємо. Обласні змагання – етап підготовки та відбір до чемпіонату України. У юнаків ці змагання заплановані в Київській області на 22-24 лютого. В дітей – на березень у Луцьку. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.